У ході багатоетапної спецоперації Служба безпеки затримала чергового ворожого агента. Він збирав розвідання щодо позиції ЗСУ та геолокації критичної інфраструктури у Чернігівській області. Одержану інформацію він передавав своєму спільнику на Близькому Сході. Той був затриманий нещодавно контррозвідкою СБУ у Чернівецькій області, куди прибув для підготовки серії вибухів на об'єктах «Укрзалізниці». Встановлено, що обидва чоловіки входили до складу агентурної мережі спецслужб РФ, яка була створена для проведення підривної діяльності на заході України. Після затримання свого зв'язкового інформатор отримав нове завдання – розвідувати розташування українських військ і стратегічних об'єктів поблизу кордону з РФ. Ці дані ворог планував використати для ракетних ударів і підготовки диверсій на території деокупованих районів. Наразі затриманому інформатору повідомлено про підозру за частиною 1 статті 258.3 – участь у терористичній групі чи терористичній організації. Йому обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування для встановлення і притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до злочинів.